Ситуація на сході України залишається напруженою. На Луганщині біля Новотошківського на розтяжці підірвалося двоє військових. У одного неважкі осколкові поранення та мінно-вибухова травма, інший – непритомний. У нього численні переломи та пошкодження. До Донецька прибуло близько 2000 найманців ДНР. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив головний міліціонер Донеччини В'ячеслав Аброськін. Терористи розмістилися у 4 корпусах гуртожитків Національного університету, оточили себе ровами, поставили кулеметні точки та блокпости. Паралельно найманці звозять бойову техніку до населених пунктів неподалік Маріуполя, звітують спостерігачі ОБСЄ. Танки та БТРи помітили біля Комсомольського та Безіменного. Напередодні вночі по наших бійцях гатили 40 разів, 13 разів використовували крупнокаліберну зброю, яку забороняють Мінські домовленості. Сьогодні зранку обстріли знову посилилися. Сьогодні, 13 липня, станом на 6 ранку, зі 120-мм мінометів обстріляні позиції сил АТО поблизу населених пунктів Верхньоторецьке, Троїцьке, Майорськ. З артилерії калібру 122 мм місто Гірник на Донеччині. Проросійські бандформування продовжують гатити з артилерії по житловим кварталам міст. А керівництво терористичної ЛНР заробляє на торгівлі російським продовольством. Про це у соцмережах пише керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Через посилення пропускного режиму у зоні АТО почалися перебої з українськими харчами, тож бойовики завозять їх з Росії через Краснодон та Луганськ. Перевозки контролюються особисто гвардією Ігоря Плотницького. Продовольство закуповують у Росії фактично за її ж гроші, а прибутки з продажів осідають у кишенях бойовиків. І сьогодні ж СБУ вилучило у підконтрольної бойовикам ДНР транспортної компанії 4 тисячі незаповнених бланків. Правоохоронці стверджують, ці папери хотіли використовувати для організації незаконних міжнародних вантажних перевезень різної продукції до Росії.